Відтепер бурштинці можуть отримувати якісні та оперативні медичні послуги в своєму місті. Це стало можливим завдяки енергокомпанії ДТЕК, яка підписала із містом Бурштин стратегію соціального партнерства. Із 2012 року компанія вклала у ремонти та нове обладнання для міської лікарні більше 7 мільйонів гривень. Проєктів було кілька. Перше – це закупка обладнання, наступне – закупка реамобіля, наступне організували і купили нам ліфт і встановили. Це і навчання, і освіта наших лікарів. Нове обладнання дасть змогу проводити якісну діагностику та важкі операції. Справжня гордість лікарні – сучасний ліфт. В цьому році, в 2015-му, це було інвестування в ліфт. І здавалося б, чи такий вже важливий ліфт у лікарні. Ви знаєте, дуже важливо, коли приходить людина з поломаною ногою, а їй треба піднятися на другий поверх. Як вона може це зробити? Тільки якщо там дійсно є ліфт. Робоча конячка лікарні – реанімобіль, придбаний за 700 тисяч гривень ще у 2014 році. Щодень рятує життя бурштинців та мешканців прилеглих сіл. У 2014 році завдяки сприянню компанії ДТЕК ми могли закупити цей реанімобіль Б-класу, який дає можливість нам в будь-який час доставляти важких хворих на третій рівень – обласну клінічну лікарню, дитячу лікарню. Компанія ДТЕК у рамках стратегії соціального партнерства з містом Бурштин виділила 2 мільйони гривень на ремонт міської лікарні та заміну вікон на енергоефективні.